У Хусті ремонти доріг активно тривають. Вже вдалося зробити капітальний ремонт на кількох дорогах та завершити поточний ремонт по всіх улицях міста. Відремонтували капітально три вулиці, які не ремонтувалися, мабуть, 30 років з Дня Незалежності нашої держави. А саме це вулиця Логойдових, це порядка 1 386 000, це вулиця Висока, 1 420 000, і це вулиця Ярослава Мудрого, 846 000 гривень. Ці вулиці у нас були заплановані у бюджетній сесії на 20-й рік, і маючи певні кошти, ми це питання зробили. Також вже розпочали роботи з оновлення розмітки на дорогах. Плануємо зробити повністю нову розмітку, червоно-білі переходи на наших основних артеріях вулиць нашого міста. І нам обіцяють наші ці колеги на протязі 7 днів, що вони завершать. Тобто до Пасхи ми і це питання завершаємо. Наразі на ремонтні роботи вже використали біля 5 мільйонів гривень. Три вулиці у нас коштують, грубо кажучи, 3 500 000, в розрізі кожної вулиці я суму назвав, до 850 000 поточний ремонт. Ну, це, грубо кажучи, розмітка, грубо кажучи, до 5 000 000 гривень, які ми зараз вже виконали роботи і будемо розрахуватися з нашими підрядчиками. Подальші плани на ремонти доріг є, проте невідомо, чи вистачатиме у таких умовах фінансового забезпечення.